День студентського спорту. Тримай. Міжнародний день студентського спорту. Так. О. Чемпіон, чемпіони. Клас. Два чемпіона України. Тренировка, спарринг. Класно. Ого! Чемпіони України по змішаним єдиноборствам Саша і Рома. Научіть і мене! Ти дивись, бо зараз диплом іду виписувати тобі вже. Опа! Хлопці, хлопці! А тепер треба, щоб ви поджималися, тільки всі дякую не хочуть. А ви зараз можете... Зараз фотографуємо. Дівчатки, секундочку. Хлопці, зайняли позиції. Поставили. Хлопці, вони танцюють, ви віджимаєтесь. А ви б'єтеся. Thank you.
із спортом дружи, бігай, стрибай, і здоровим будь. Бай-бай.